Дорогі шанувальники хокею, ми вас вітаємо у Херсоні, де зараз має розпочатися матч 38-го туру Української хокейної ліги регулярного чемпіонату між Херсонським Дніпром та Харківським Динамо. Киває і піддубний цю шайбу втрачає, як ми бачимо, для своєї команди. Жвачкін, непоганий вихід у Золотухіна, можна реалізовувати сам на сам 1-0, стає рахунок, Дніпро закидає цю першу шайбу. Не минуло й 3 хвилини старту поєдинку, і закидає Іван Золотухін після передачі від Андрія Жвачкіна, капітана команди, тимчасового капітана команди, тому що ми знаємо, що справжній капітан зараз перебуває у лазареті. Ну, але не про це зараз мова, це за дуже жорсткий стик на лаву для штрафників. Це говорить про те, що Динамо зараз перебуватиме у меншості вперше за цей поєдинок. Небезпечний вихід. Чердак скидає зараз на свого партнера. І рахунок не стає 1-1. Ні, все ж таки не стає, але небезпечно зараз було. Зараз у нас поєдинок поновився після розіграшу шайби Декало. Його кидок невлучно. Точніше, там підстрахували і захисники, і голкіпер. Тут Золотухін. Ще одна спроба, але безрезультатно. Безрезультатно. І голкіпер Динамо, як бачимо, впевнено своєю пасткою забирає шайбу. Забарився все ж таки з цієї передачі. А тут небезпечна обрізка. І скільки таких обрізок було вже по ходу цього поєдинку. Але Дніпро ще жодного разу ними не скористався. Тут Жвачкін промахнувся своєю ключкою по шайбі. Ох, небезпечний зараз момент був, але... Ох, який контрвипад зараз може бути. Чердак відпасувати треба на Олійника. Олійник є. Друга шайба у нашому поєдинку. І перша шайба у Динамо. Рахунок стає 1-1. 5 хвилин минуло зі старту другого періоду. І все ж таки спрацювала. Спрацювала ця двоходівка від Динамо, яка була і у першому періоді, яку ми бачили з вами під час повторів. Розіра шайби. Шайба на користь Дніпра зараз. Хороший момент, непогано від Бондаренко, як зараз не зорієнтувався Коваленко. Вийшов з воріт, не зорієнтувався так само і Владислав Гурко. Матусевич розпочав атаку своєї команди. Небезпечно, можна виходити і треба закидати. 2-1 стає рахунок, Дніпро виходить вперед у нашому поєдинку. Недовго Динамо грало за нічийного рахунку. І Дніпру вдається все ж таки закинути другу шайбу. Сірченко розпочинає атаку своєї команди. Жвачкін, хороша перепасовка, хороша комбінація. І треба було б її завершувати, якби не цей голкіпер, кремезний Владислав Гурко, який вкотре рятує свою команду у цьому поєдинку. Жвачкін асистував, Золотухін реалізував вихід сам на сам після шикарної передачі від капітана херсонської команди. Знову зараз можна кидати 2-2. Нічого собі! 2-2 стає рахунок, хороша комбінація від харківського «Динамо». І вдруге команда із Харкова проявляє неабиякий характер. Давайте дивитися, пасти Чердака. І Володимир Чердак, капітан харківської команди, закидає 11-ту шайбу у цьому сезоні. Знову грає у рівних складах із Дніпром. Тож... І зараз залітає третя шайба, доволі несподівано у Дніпра. Прекрасний кидок зараз, як ми бачимо. Від 98-го номера, від Івана Дунаєва. Здається так, здається, це він закинув шайбу. Прекрасний гол, просто прекрасний гол. Динамо зараз атакує. Чердак, Чердак, його кидок, 3-3. Ох, нічого собі, друзі, 3-3 у нас стає рахунок за 2 хвилини до завершення третього періоду. Володимир Чердак робить дубль. Нічого собі. Декало зараз на Дунаєва, хороший пас. Жвачкін, Жвачкін, і що ж все ж таки залітає? Залітає четверта шайба у ворота харківського Динамо. Ага, тут, здається, ковзаном закинув для Декало. І цікаво зараз буде подивитися. Давайте ще раз з іншого ракурсу, тут буде краще видно. Ну хто знає, чи від ковзана, чи від... власне, ключки, тому що ключка якраз була перед лівим ковзаном. І все ж таки цей гол не зараховують. Ну а ми дивимося за кидком від Кирила Бондаренка. Бондаренко зараз, що він робить? Бондаренко закидає. Закидає у ворота харківського Динамо. Владислав Гурко без сили у цій ситуації.
Давайте дивитися, майстерно обіграв Бондаренко. Йому вдалося відзначитися. Володимир Чердак, вбивча сила, і він закидає. Ох, нічого собі Чердак, ох, нічого собі Володимир Чердак сьогодні робить. Результат для своєї команди 1-1 за серію післяматчевих штрафних кидків. Відзначилися якраз чи не кращі бомбардири у складі своїх команд. Ще один кидок і прекрасний кидок зараз від Святослава Тимченка, 97-го номера. Ну і, друзі, Гурко знову безсилий. І це перемога для Херсонського Дніпра.